Був приліт, жилий будинок, там майже двох під'їздів нема, дуже багато осколочних, поранених дуже багато. Ми група, добровільна група екстреної евакуації, евакуація загиблих та поранених з полю бою, але в час прильоту снарядів по місту виїжджаємо на виїзд. Були здесь майже там через 10-15 хвилин після взриву та почали працювати. Вже два екіпажі наші вже відпрацювали, вже вивозили людей. Внаслідок ракетного удару, який стався 14 січня, в місті Дніпрі було потрапляння ворожої ракети у 9-поверхову будівлю житлову. Тривають роботи з ліквідації наслідків та пошуку потерпілих. Я собі спав, потім різко посипалося. Посипались просто осколки. Взрыв я так и не понял, не слышал, не понял как. Все окна вылетели, дома тоже там, двери, все летало. Куча пыли и потом крики начались. Ну, самое страшное, что было, это крики детей, взрослых. Ми шукаємо живих людей, ймовірно живих людей, і загиблих людей та іграшки. І за позначками наших собак знайдено 6 тіл. Вона вже віце-чемпіонка світу з рятування живих людей. Буквально там годину тому дістали дівчину живу. В районі 19-ї ми прибули сюди, приступили до роботи. То вже 19 чи 20 годин ми тут працюємо. Без сну, без відпочинку. Це сенс нашого життя – рятувати людей та повертати людей з небуття. Ангели добра. Ми займалися саме сім'ями загиблих військовослужбовців, але з 24 лютого ми заснували на базі нашого фонду координаційний штаб волонтерів Дніпра. І у нас десь порядка вже 1500 волонтерів, і ми займаємося абсолютно всім. Ми в епіцентрі вибуху, який пролунав 14 січня. Це жилмасив «Перемога», і ми тут вже з самого початку, третій день, допомагаємо абсолютно всім людям, які постраждали, сім'ям загиблих, надаємо психологічну допомогу, фінансову. Ми намагаємося охопити абсолютно всі категорії з усіма проблемами і намагаємось з ними разом справитись з цим. Ну, це насправді дуже велике горе і в масштабах в Україні. Ми по потребах людей відкриваємо всі нові напрямки нашої роботи. Нас ніколи не здолати. Допомогти. Купити їм їду, щоб вони покушали, бо вони ж голодні. Ну, мечтати бути пожарником. Я знаю, що це дуже опасна робота, дуже важлива робота. Рятувальна робота. Ну, я не боюся вогню, я беру і роблю своє діло, роботу, ким я мечтаю стати.